Перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко пояснив, що юридична заборона партії «Опозиційна платформа за життя» не призведе до зникнення фракції в парламенті, але депутати можуть самі вийти і розпуститися. Окрім одного і дуже важливого наслідку – так званого руху по списку. Якщо ж цієї фракції будуть виходити народні депутати, що ми вже бачимо, то нові люди не будуть заходити до Верховної Ради від цієї партії. Тому для ліквідації фракції ОПЗЖ потрібно, щоб з її складу не лишилося менше, ніж 17 депутатів. За словами Корнієнка, наразі зі складу фракції вже вийшло 10 нардепів, а ще одного Іллю Киву позбавили мандату. Перед початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну 24 лютого її склад становив 44 депутати.